Вітаю, мої любі! Програма «Львівар» – це простір культурного відпочинку, адже саме тут ви можете знайти хороші ідеї щодо того, як чудово провести свій вільний час, а також дізнатися чимало цікавого та корисного про те, що відбувалось або лише відбуватиметься в місті Лева. Сьогодні у нас ще одна порція крутих подій, тож залишайте всі свої справи та готуйтеся до 15 хвилин інформаційного релаксу. З вами Любов Ступчук і ми починаємо просто зараз. Виставка «Естампу. Галичина. Поділля. Терени забутих духів». Скоро прем'єра фільму «Метелик». Виставка «Естампу» Маргарити Журунової та Богдана Лукатира вкотре наголошує про тісні мистецькі зв'язки Галичини і Поділля, Львова і Вінниці, що мають історичне підґрунтя, зокрема у товариських стосунках Івана Франка та Михайла Коцюбинського. Видатні українські літератори черпали своє натхнення у величній природі Карпат, у фольклорі та міфології, що мали вияв у їхній творчості. У цій експозиції автори використовують широкі технологічні можливості та лаконічне мистецьке мовлення друкованої графіки, створюючи змістовно рельєфні образи з багатою палітрою асоціацій. І якщо вам хотілося побачити роботи на власні очі, тоді майте на увазі, що зробити це можна у музеї імені Івана Франка до 5 жовтня. Справжні зірки з народу, переможці телевізійного проєкту «Україна має талант» та просто прикольні жіночки з гурту «Лісапетний батальйон» днями завітали до Львова. Артистки представили своїм шанувальникам нову концертну програму, у якій, окрім 2 годин справжньої сміхотерапії, нових пісень та улюблених хітів для глядачів, було презентоване свіже народне камеді-шоу від лідерки колективу Наталії Фаліон. Цих красунь-воячок 100% знають усі, тому навіть запитувати не буду. Важка артилерія українського гумору, натурпродукт нашої естради – гурт «Лісапетний батальйон». І хто би міг подумати, що слова Влада Ями стануть пророчими? Ну, вам одного не вистачає. Одного. Вам не вистачає 1 мільйон гривень. Завдяки шаленій підтримці з боку нашого народу, цим артисткам вдалося перемогти у 5-му сезоні шоу «Україна має талант». На честь 25-ліття колектив представив львів'янам нову ювілейну концертну програму, у якій зібрав найкращі хіти за весь період свого існування. За словами лідерки гурту, «Лісапетний батальйон» отримав народне визнання завдяки щирій пісні, невимушеності на сцені та своїй простоті, яка у них проявляється у всьому. Ми прості, звичайні, молодиці, а простота, як всім відомо, вона покоряє завжди більше, якщо є занадто незрозуміле і складне. Бо мій глядач – це ті люди, більшість тих людей, 50%, які взагалі в театрах і в концертних залах не були. Вони вперше, мабуть, знайшли свого кумира і приходять на наші концерти. І я дуже тим пишаюся. Окрім виступів в Україні, колектив часто дає концерти і поза її межами. Час від часу треба покидати батьківщину, щоб повернутися назад, і щоб в тебе крила нові виросли, і щоб тобі хотілося жити, хотілося для цієї України щось зробити таке, щоб всім стало краще жити. Ну, ми заставляємо Україну посміхатися, і я вважаю, що це немало важливо в нашому житті. Ми даруємо позитив, даруємо посмішку і кусочок щастя. Дивлячись на всю цю ідилію, стає цікаво, а чи бувають взагалі якісь перипетії серед головних лісоподистів?
місто країни. Ось що на це відповіла одна із учасниць гурту. У нас Наталія Євгенівна, у нас головна, і ми так до неї прислуховуємось. Но, знаєте, ми, наверно, занадто прості для того, щоб ми робили якісь там інтриги, щоб ми там сварилися, щоб такого. От 25 років на сцені вже. Але вийшли, нас покинуло троє чоловік наш колектив, але вони покинули не того, що вони там, вони покинули по здоров'ю і по роках. Того, що одні вже до 80 років, другі 65, а одна така, вона і була хвора. Ну, так як ми дуже багато рухаємось на сцені, в неї руки були хворі і того вона покинула колектив. Ну, не того, що якісь там, в нас немає такого. До речі, колектив постійно бере участь у концертах на підтримку армії. І виступ у Львові не став винятком. Лісапетний батальйон виступає для вояків та перераховує виручені кошти для підтримки бійців у зоні АТО. Каріна Бойчук, Володимир Бранець, Дмитро Кривенко, Львів Арт. У кожній їхній пісні історія життя, історія музична, весела та жива. У героях пісень легко можна впізнати сусідку, подругу, себе, тому й заслужили яскраві артистки всенародну любов. Зовсім скоро музиканти приїдуть до міста Лева, аби презентувати своїм прихильникам нову шоу-програму. А ще до уваги слухачів буде представлене народне камеді-шоу від Наталії Фаліон. Тобто в загальному це 2 години сміхотерапії від гурту «Лісапетний батальйон». І для тих, кому цікаво, повідомляємо, що виступ відбудеться вже завтра у 7 годині вечора у центрі Довженка. В основу фільму «Метелик», про який ми сьогодні розповідатимемо, лягла історія реального французького в'язня, яка була опублікована в 1969 році у вигляді автобіографічного роману. У центрі оповіді опиняється Анрі Шар'єр, віртуозний зламувач сейфів, для якого не буває закритих дверей. Через татуювання на грудях і ставлення до життя друзі називають його «Метелик». І одного разу головний герой наважується на останнє пограбування, а потім збирається виїхати з коханою з Франції і почати спокійне життя там, де до нього не доберуться старі вороги або поліцейські. Та насправді не все так просто, як здається на перший погляд. І якщо вам цікаво, чим скінчиться ця авантюра, тоді майте на увазі, що прем'єра фільму відбудеться 27 вересня у всіх кінотеатрах країни. Наталка Софія Кулявець – це дівчина, поцілована Богом. А доказом цього є її роботи, які промовисто кричать про талант молодої художниці. Ніколи не вивчаючи ані композицію, ані живопис, вона малює так, ніби у неї за плечима добра малярська школа. А не так давно ми змогли переконатись у цьому особисто. Якщо вам також цікаво дізнатися про персональну виставку львівської мисткині, тоді вже завтра о 19:45 вмикайте телеканал «Правда, тут Львів» і ми про усе розповімо набагато детальніше. Культурний Львів – це безліч атмосферних подій, які 100% прикрасять ваші будні яскравістю та хорошим настроєм. І для того, аби бути у курсі всіх найкращих заходів нашого міста, щодня о 19:45 дивіться «Львів Арт» на телеканалі «Правда, тут Львів». Стежте за нами в соціальних мережах та не забувайте підписуватись на канал програми в YouTube-стрічці. А на цьому у мене все. У студії була Любов Ступчук. Зустрінемось вже завтра. Па-па!